Вітаю, з вами програма «Скатертина», як завжди я, Тина Овчарук. Тож давайте сьогодні разом наповнимо наше життя яскравими барвами. Авторську скатертину для нашої програми виготовила майстриня Катерина Онищенко. Кожен стібок з любов'ю до справи. На дворі засніжено, вертепи колядують, вдома ж 12 пісних страв, урочистий настрій та святкова ялинка. Звісно, мова йде про Різдво. Аби додати урочистості, затишку та навіть якоїсь романтики, потрібен не лише настрій, але й актуальні атрибутики свята. Тож сьогодні ми разом творитимемо різдвяні свічки. Як і у кожній нашій програмі, нам творити допомагають професіонали. Сьогодні це Галина. Галі, розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо робити з тими свічками? Ми сьогодні будемо декорувати свічку. Новорічну свічку з декором новорічну. Новорічну різдвяну? Так, новорічну різдвяну свічку будемо декорувати. Ми будемо використовувати різдвяний новорічний декор, який є, напевно, в кожного в домі. Може, навіть дехто хоче викинути його, але його можна використати. Ми знайдемо гідне застосування всьому, що є в нас вдома. Обов'язково. Я не сумніваюся. Скажіть, будь ласка, що нам знадобиться коротко? Коротко нам знадобляться ножнички. Так, невеличкі. Невеличкі ножнички, булавки, які ми будемо декорувати свічку. Так, є. І також металічна проволока. Ну, такий дротичок так, золотистий. Так, я думаю, кожної людини вдома, напевно, в хазяйстві воно таке є. Обов'язково. І також контури. О, як у вас багато різних фарб, різних кольорів. Це ми будемо підбирати під колір нашої так, свічечки? Ми будемо підбирати під колір нашої свічечки індивідуально. Кожен з нас, дівчата, нам буде допомагати. Ми будемо декорувати свічку, і в нас, використовуючи одні той самий декор, ми зможемо зробити 4 різні свічки. Свій унікальний елемент так. На Різдво чи Новий рік. Що будемо робити насамперед? Ну, насамперед ми візьмемо свічку. Вибирайте, дівчата. Яка кому то подобає? Ну, давайте я візьму синесеньку. Візьму червону. Гарно. Так. Візьмемо свічку. Так. Ми маємо стрічки різного, такі маємо забарвлення. Забарвлення. Червону і золоту. Вибираємо, яка вам підходить, яка вам більше до душі. Я би хотіла золотисту. Навіть вона під жовтеньке буде гарно, синьо-жовтий такий так, декор. То буде дуже гарно. Вони такі новорічні, різдвяні, яскраві. Супер, з перламутром, з блискавками, супер. Потім прикладаємо стрічку до свічки, заміряємо. Скільки необхідно свічки? Скільки необхідно стрічки відрізати, але чуть-чуть з запасом, щоб ми могли закріпити булавками. Ну, давайте. Давайте. Отже, хто якусь стрічку собі вибирає, дівчаточка? Я, напевно, теж візьму жовту, золотисту. Оленька? Теж думала жовту. І відрізаємо. А Галинка в нас буде по-особливому, як майстриня, з помаранчевою. Так, все, ділимося стрічкою, відрізаємо. Так, ножнички наші є. Прошу. Це в нас буде така основка внизу? Так, то буде основка внизу. Ми закріпимо булавками до свічки, щоб вона можна трималася. Але закріпити вау. Треба так добре, щоб стрічка була так міцно-міцно приєднана. Подивіться. Дивіться, отак от. Іра мені віддала свою стрічку, вже врізала, зробила за мене частину роботи. Спасибі, сонечко. І собі передумала, візьму собі червонесеньку. Під свою таку червону малинову свічечку. О, до речі, дуже гарно. Все, так, основки ми врізали. Основку ми врізали. Стрічку можемо закріпити чуть-чуть від низу відійшовши. Можна на сантиметр, на півтора. Плюс-мінус, щоб однаково було основне від основи на всіх. Так, так, на всій основі. Довжині, так. На всій довжині. Пробуємо, так. Натягуємо її натягуємо тісно. Натягуємо дуже тісно, щоб вона добре приставала до нашої свічки. Тут мій зал і знадобився. Так, сила є, прикріпили так. І тепер… Потім беремо булавки і прикріпляємо, запихаємо булавки в свічку. Там, де накладається початок так. І кінець стрічки, так? Так, але так акуратно, щоб краї зійшлися в нас. Ага, щоб не було ось тут та й розбіжностей. Так. Щоб тканина заходила на тканину рівно. Однозначно, рівно. І запихаємо булавку, закріплюємо її. Скільки булавочок треба? Одна зверху, одна знизу. Цього тобто буде достатньо. Тобто отут, там, де є золотистий шовчик, я закріплюю так. Над ним над верхню. Ним верхню. І всередину, знову ж таки, сили треба чимало.
Є, одна зайшла. І ще одну. І ще одну. Дівчатка, як вас? А, ви собі допомагаєте? Підручними інструментами. Супер. Вона у нас буде така нарядно яскрава, золотиста свічка. А як будуть горіти ці свічки, воно буде ще більше відблискувати і ще більше створювати нам святковий настрій. Так. У нас час зараз, як Новий рік, то в мене асоціюється разом з ялинкою. Неможливо уявити Новий рік без свічки і без ялинки. В кожній хаті є свічка. І кожну свічку можна декорувати. Вкладати в неї свою душу і тим самим робити наше свято так. Ще більш особливим. Так. Вогонь свічки приносить в нашу хату тепло і радість. Однозначно. І святко, щоб воно відчуття було свята. Не лише на столі, але й в наших душах. Однозначно. Основка в нас є. Це є наша декоративна стрічечка на свічці. Але найцікавіше в нас зараз на столі. Скажи, будь ласка, Галинко, що ми тут маємо? Що це за такий різдвяний декор? У нас різдвяний декор. Такий різдвяний декор у нас час, напевно, є в кожному будинку. В кожній хаті хтось використовує і цей. А хтось вже може не хоче цього року викинути, але я не раджу. Раджу використати його для декорування наших свічок. Це що, гілочки? Це різні новорічні такі, новорічні декори, гілочки різні. Вони бувають пластмасові, покриті такою спеціальним декоративним елементом. Також у нас є такі шишки. О, вау! Вільхові. О, шишки мені подобаються, до речі, найбільше. Сріблясті, з вільхи. Так, покрашені, і вони дуже гарно виглядають, не мають такий гарний новорічний вигляд. А є ще у нас щось вічно-зелене, не лише ялинка, але ще й наші декоративні пелюстечки. Такі. І такі, як від хвої, від хвої. Бо декор без новорічного, свічка без ялинки. Однозначно, то так. Можна, звичайно, декорувати і природніми гілочками ялинки. Але природні вони довговічні. Так, вони постоять тиждень-два і вони починають осипатися. А цю свічку, як ми декоруємо, нам може її використати і на наступний другий рік. Все це буде наша нова різдвяна традиція, добре? Так. Буде в нас стояти на кожне наше Різдво, на кожну святу вечерю. І використовуючи ці свічки, ми повинні зробити маленькі букетики. Вау! От. Тут у нас дуже великий вибір, дівчата. Я думаю, треба що кожна скомпонувати. Собі скомпонує букетик маленький. На свою думку, кому як подобається і з чого подобається. Так, ми потім його будемо прикріпляти, так? Потім ми його будемо булавками прикріпляти до свічки. Іринка, які вибираєш елементи так. Ти? Я з тебе почну. Золотості, напевно, тому що вони але будуть підходити. Але дуже багато їх, дивися. Тут є як під, я не знаю, що це за дерево таке, під різні гілочки дерев. Які ти обираєш? Мені це сподобалося, вони такі, як грецькі боги, не знаю. Дійсно. Можна ще обов'язково, я б дуже вам радила, додати в гілочку маленької хвої. У нас же новорічний декор, різдвяна свічка, і то буде дуже гарно. Щось вічно-зелене теж так, потрібно. Обов'язково. То новорі... Без Новий рік, без компонуй. Гілочки, ялинки. Дві гілочки будемо мало, пробувати, треба так, ще так. Щось. Що ще тобі впадає в око? Тут так багато всього, просто очі розбиваються. Мені здається, треба все прикласти і подивитися, як воно буде виглядати, і тоді вибрати. Оленька, яку основу ти собі береш? У мене в дійсності очі розбігаються, але думаю, треба не зациклюватись на одному кольорі. Ну, можливо, декілька таких гілочок я візьму. Так. І щоб воно трохи було новорічним, я б теж взяла щось зелененьке і думаю якось гарно його скомпонувати. Ну давайте, я навіть не знаю, що ж мені вибрати. Мені подобаються отакі золотисті ялинкові гілочки. Мені подобається зелений листочок. Один собі такий. О, візьму. Дивіться, як вам. Гарно. Гарно, правда? Але я ще чуть-чуть. Але ще, от під моє синє, дивіться, воно як для того тут і... Так, оце... Як для того сюди ви її принесли, як до моєї свічечки. Так. Дивіться, ідеально буде, але можна навіть не все, а якусь частинку з нього зробимо. Однозначно, тому у нас є ножнички, бачите, оці великі декор, частини елементів. Ми їх просто відрізаємо. Є такі великі елементи декору, ми можемо просто звідси забирати малесенькі кусочки собі відрізати. Гілочки, бачите? Ми рукодільниці, наша фантазія має величезний політ. Нескінченно. То точно. І тому можемо компонувати як завгодно. Навіть взявши таку гілочку, ми можемо її собі відрізати ножничками, одненько. Якщо так одну. І використати її в декорі нашої свічки. Ох, я навіть не знаю, в мене тут і ягідки, і пелюстки. Як то мені розділити, щоб все було? От так. От так от. Одну ягідку і дві пелюсточки. Так. І мені буде достатньо. Супер. І придумала. Ножниць.
Так, компонуємо. Компонуємо. Я беру свої сині на фоні зелених. Так. Боже, в мене буде ціла райду. Основне не переборщити, але будемо старатися робити. І закручуємо цими маленькими там внизу, шнурочками, такими металовими. З'єднуємо їх. І я хочу дуже шишки, тому в мене ще будуть обов'язково шишки тут. Дівчатка, що у вас там? Хаос, шишки сильно оцінила свої. Переоцінили? Так. Так вам здається, все приходить з досвідом. Усе не пробувати. Так, але має бути головний центр композиції. Тобто зверху донизу. Наприклад, ми вибираємо головний задній фон. У мене буде салатовий такий. От. Я б радила тут дати вам якусь більшу одну гіпочку ззаді. Ще позаду ще одне щось. Навіть додати. Можна взяти це. Дуже гарно. Так, ніби це ми ходили по лісі, збирали букети. Так. Раз. І формуємо малесенькі букетики. Отак вийшли такі в блискавках, як в снігу. Так. У кого нема таких металічних квіточок, як тут, а таких дротиків. Бо такими дротиками ми можемо з'єднувати даний букетик. Обмотувати. Так. Обмотується він і з'єднується. Наприклад, в даному ця гілочка, вона пластмасова, декоративна. І в неї не можна буде з'єднати. Для цього у нас є такі металічні малесенькі дротики. Я думаю, для чого він нам сьогодні знадобиться. Так. А ось для чого. Ми його відрізаємо певну довжину і ним будемо скріплювати наші букетики, щоб вони трималися. Насправді матеріал дуже крихкий і дуже делікатний, так. Тому треба вважати і все, що, так, і все, що нам вилітає, закріплювати за допомогою допоміжних матеріалів, дротиків. На Новий рік можна робити багато декоративних прикрас. Можливо, щось на ялинку? На ялинку, з шишочок таких натуральних. Я дуже люблю робити з натуральних таких шишок новорічні прикраси. Вони дуже такі природні, добрі, теплі якісь, чим штучні. З них можна робити навіть новорічні ялинки, новорічні шарики, прикрашувати хату. Маленькі такі, маленькі, так? Десь ставити собі десь на підвіконничок чи на стіл? Так, дуже гарно дивиться, або десь на каміну. І вони так, ми їх беремо, ці шишечки, ми їх спочатку красимо. А що? Що ми їх зафарбовуємо? Є спеціальні декоративні краски аерозольні. Аерозольні краски. І потім зверху посипаємо такими малесенькими блискітками. І воно... Їх можна зайти? Це без проблем? В рукодільних магазинах тощо? Шишки треба збирати саму. Ну, однозначно. В лісі. У нас дуже багато і росте соснових дерев. І воно собі пропадає, а воно росте насправді для того, щоб ми використовували у різдвяному декорі. Так, щоб приносити радість в наш новорічний. У всього є своє призначення. Шишок, так. Щоб використати їх в програмі «Скатертина» і не тільки. Використовуємо клей-пістолет і приклеїмо ці шишки до нашого круга. Так. Красимо аерозольною краскою, посипаємо блискотками і вироб готовий. І можемо і на двері вхідні, і, на двері. І біля вікна будь-де. Так, теж як той, де супер, мотаємо на ус, будемо собі знати. Ну, чи просто гарно вийшло. Так. Ану, покажи нам. Дуже гарно. Вже червоне під твою стрічку, жовте пафосне і зелене натуральне. Ну так, мусить бути в нас нарядне свято. А як? Щоб кидалась в очі. Зразу швидко. Родина оцінила швидко це. Оленька, що там в тебе? У мене так мінімалізм переважає, але мені подобається. Мені теж подобається. Ану, покажи нашим глядачам, як воно там виходить. Так. Дуже гарно. А що це за посередні за така бусинка? Я так не можу зрозуміти, а воно так ефектно виглядає. Ви її бачили раніше, я би її стрічкою. О, є, я собі теж таку візьму. Мені дуже подобається, дуже-дуже. Я всім дуже раджу, якщо є можливість, такий декор робити з дітьми. Мамам, батькам, разом з сім'єю робити. І за це найменша дитинка, яка вже може сидіти, в неї ручки розвиваються, коли вона чуть-чуть щось допомагає де-небудь. Так. А коли вже там старші дітки, в них вже там більше працює фантазія, настрій і тому подібне. Це дуже добре. Але з найменшими дітками це дуже корисно. Всі маємо свої букетики. Так. Але вони не мають жити окремо, а в гармонії з нашою свічкою.
Як це зробити? І ми наші букетики, які ми сформували, будемо прикріпляти до свічки. Будемо прикріпляти на стики, там, де ми з'єднали дві булавки. Так, у нас їх є так. Шовчик такий. На цей шовчик ми прикриємо нашим букетиком, прикладаємо. Приміряємо. Приміряємо, дивимося, щоб гарно було. Так. І прикріплюємо булавки. Яким чином це булавками скріпити? Поміж наших шовчиків, які всередині утворились, от у мене дуже багато, наприклад, дротиків. Так. Поміж ті дротики ми стараємося булавки опихнути, аби воно трималось. Так, от тут, внизу. Ну, давайте, давайте. Все, дівчата, вороття назад немає. Який букет є, такий буде на свічці. Знову ж таки, силу прикладаємо, прикладаємо. Перший цвях в цю свічку зробити. Потім зверху ще фіксуємо наш букет ще декілька булавками. Фіксуємо їх так, щоб можна було їх, вони були сховані під нашими листочками. Аби їх не було помітно. Так. Маємо багато контурів, різних кольорів. Синій. Ну, дівчата, вибирайте синій який. Для мене. Золотий. Я б радила або був контраст. Золото. Золотий. Так. Синій скорше мені. Давайте, я беру золотий. Якраз до нашої смужки. Там ще має бути то зелений, золото. Золото малі. Ми будемо малювати на дані свічки, щоб закінчити декор нашої свічки, зробити її більш новорічною, святковою. Ми намалюємо контурами на нашій свічці, можна сніжинки, можна намалювати зірочки. Що кому подобається? Має а довго вона висихає? Від 10 до півгодини, залежно як. Від 10 хвилин до півгодини, залежно скільки накладеться. Ясно. Можна намалювати узор, зірочку, хто що. Що бажає, що бачить. Або побажання для того, так. Кому ми її даруватимемо. А якщо, наприклад, не так зробив його витерти легко? Можна витерти. Свічки, тобто можна коригувати. Так, можна коригувати вологою салфеткою, можна з нею. Воно дуже добре знімається. Нанесли, намалювали малюночок. Так, майже. Потім сніжинки і сніги. Беремо наші стрази, у нас є тут різні. Можна навіть використовувати стрази, які дівчата використовують для манікюру, маленькі. Беремо по таких стразиків і приліплюємо їх на місце, наприклад, в центру сніжинки. В центру сніжинки воно буде дуже гарно. Супер. От тут є такі білі наші стрази. Наші блискавки. Так. А чим же їх взяти? Просто руками можна так, брати? Так, можна просто пальцем доторкнутися. Ага, воно прилипає. І так. Ми тепер на серединку. Скільки їх тут є? Багато. То вибирайте собі довільно, де ви його бачите. І прищепляємо страз. Ми розмалювали наші різдвяні атрибутики, прикрасили їх нашим новорічним букетиком. Як ви скажете, Галю, як оцінити нашу роботу? Дуже гарно. Раджу вам всім як роботи. На перший раз так. Чому? Навіть не на перший раз, то дівчат дуже вийшло, раз дуже гарні свічки.
новорічні. Вони принесуть ваш дім радість, тепло, буде дуже приємно. Я дуже сподіваюся, що дійсно різдвяний затишок, тепло та урочистий настрій подарують нам наші атрибутики. Дівчатка, як вам ваша робота? Я дуже задоволена. Мені особливо сподобалося розфарбовувати контурами. Так креативно, якось коли приходить муза, думаю, вільний час, я буду згідно таке робити вдома. Супер. Я надіюсь, ця свічка подарує трошки тепла в моєму домі і вже таке нагадування, що скоро свята. Я не сумніваюся, що так і буде. Дякую вам, дівчатка, що прийшли, що покреативили разом. Дякую вам, Галинку, за безцінні поради, за цей чудовий майстер-клас різдвяний. Я дійсно сподіваюся, що ці різдвяні свята будуть по-особливому відсвятковані за допомогою наших свічок і не лише за допомогою тепла наших душ, нашого настрою і наших креативних елементів. Особлива подяка ресторану «Аврору» за цю сьогоднішню приємну зустріч. А я тебе на вчорок бажаю, аби святковий настрій, затишок та тепло не полишали вас не лише впродовж зимових свят, але й кожен день. Пам'ятайте, що щастя у найменших дрібничках, які дарують любов, і наповнюйте своє життя яскравими барвами.